Ще питання, Артем, а було в тебе таке, як знаєш, як розказують дуже часто відомі футболісти, що їм в школі сказали, ти ніколи не доб'єшся успіху, ти не футболіст, ти каліка, нічого в тебе не вийде, а ти такий, ти то схавав, і такий, в мене був. Ти розумієш, так мене точно ніхто не уніштажав в школі, ти каліка там. Але моменти були, як зараз згадую, у мене була така завучка теж, вона така, знаєш, в школі завучі всі боялися, бо завучі рахувалися, типу, такі диктатори, що все. Ну і десь я за школу пішов грати змагання по місту Луцьку. І до мене завочка так підходить, каже, де ти був на контрольний? Я говорю, там не був, ну як, за школу грав? Яка школа? Що тобі туди з футбол? Він тебе що, кормити буде? Ти за це будеш заробляти гроші футболом? Ну я промовчав, звісно. Потім вона, на слідуючий рік я не пішов, пішов на контрольну, пропустив матч за школу. Вона мене визиває. І каже, а чого ти за нашу школу не грав? Я кажу, так контрольна була з математики. Ти уявляєш, кажу, контрольна. Я ж, ти в цій школі вчишся, ти за неї, в неї маєш, в неї ходиш, маєш її відстоювати на рівні міста. Я думаю, я в шокі, я сиджу такий в непонятках. І так зле, і так недобре, не вгодиш. Проходить час, вже так, я вже там викликатись почав збірну, я не пам'ятаю, де я був, вже в Дніпрі. І я випадково з нею пересікаюся на вулиці. А вона за школу грає. Вона за школу бігає. Знаєш, яка тема? Він її припільнував, що за неї. Тема була просто. Ну, у нас вчитель математики, да, вона так зразу. Я говорю, добрий день. Вона сказала, добрий день. Так дивиться. А яка в тебе зарплата? Каже, ви такі цифри не порахуєте. Ні. Оце насправді було б дуже смішно, якби завчка підійшла і каже, там матч за школу зіграєш, хоч там 25 років, ще треба вийти разочок.